Я досить часто от їжджу за кордон, спілкуюся з різними колегами, в тому числі з колегами, наприклад, з Карітасу Ростов, так? І в якийсь момент дуже так цікава в нас там була дискусія, і, ну, і там прозвучав якийсь аргумент, ну, а от аж ваш Порошенко ото-ото-ото зробив, як ти це можеш підтримувати? Я це не підтримую. А хто сказав? Ну, а як же, ти з України і не підтримуєш? Ясно, що ні. Я перепрошую, так? Президент України – це така ж людина, як всі решта. Він робить правильні речі і неправильні. І те, що він робить неправильно, я, як вільна людина, не підтримую і не розумію. І на наступних виборах я буду робити свій вибір про те, в який спосіб це підтримувати і так далі. І оце, мені здається, одна із таких дуже важливих, ключових речей, які в Україні відродилися. І, як на мене, розвиваються, як на мене, вони зростають, ростуть. І оця, те, що ми вже говорили, не сакралізація влади, а розуміння сприйняття влади як певного найнятого менеджера, це єдиний здоровий підхід до спілкування з нею. Як до українських біженців ставляться на території Російської Федерації чиновники і прості громадяни? То, що я не побачив. Я не побачив жодного ставлення, сприйняття їх, по-перше, як своїх, що я вже сказав. А по-друге, я не побачив якогось такого, ну як би сказати, якихось преференцій їм, чи врахування того, що от вони є насправді постраждалі від конфлікту, від війни і змушені втікати. Зрозуміло, що, напевно, на особистому рівні є якесь співчуття, але то, що я почув від тих біженок, і я, власне, вставив питання в цьому ключі, оце, можливо, якась особиста там прихильність чи якесь там співчуття до них абсолютно їм не дозволяє вирішити їх проблеми. Ніхто не приймає це насправді всерйоз до уваги, і це не міняє їхньої ситуації. Українців насправді в Ростові є багато. Машин з українськими номерами є на кожній вулиці, кожних там кілька хвилин ти можеш таку машину спостерігати. Але насправді це питання для мене лишається відкритим, наскільки тісні є будь-які економічні зв'язки, і наскільки воно вирішує ситуацію, і наскільки це є сприйнятно для них. Я думаю, що швидше ні, ніж так. І більше того, з тої розмови було чітко зрозуміло, що є негативна динаміка, тобто ставлення погіршується, да? Ситуація їхня погіршується, становище їхнє погіршується, і тому... Бачите, я можу констатувати факти, так? Тобто те, що спостерігається. Спостерігається гірше ставлення. Так? Вони бачать, що вони говорять про те, що їм важче вирішувати ті чи інші питання і чи інші проблеми. Раніше було легше, зараз важче. Якщо пробувати дізнатися фактори, чому, мені важко це говорити. Можливо, це можна пов'язувати з якоюсь економічною стагнацією, яка зараз є в Російській Федерації. Все ж таки, знаєте, так звана боротьба холодильника і телевізора в Російській Федерації, так? Вона є, так? Люди бачать одне по телевізору і бачать, що є насправді в холодильнику. Тому вони розуміють, що це не може бути не пов'язано з тим, що є на Донбасі. Так? Вони розуміють, що це не може бути не пов'язано з тим, що відбулося в Криму. І це в той чи інший спосіб відбувається на побутовому рівні. Зрозуміло, що на вулицях в Російській Федерації це ніхто не скаже. І це, до речі, одна із таких відмінностей, яку я от відчув на вулицях Ростова. В нас все ж таки якось воно вільніше, так? Тобто в нас все ж таки це якось більш все розкутіше. Тобто ти можеш по вулиці побачити ту суперечність, так, от різних поглядів, різних підходів, різних політичних вподобань і так далі.
А там от того нема. Тобто це є наш президент Владимир Путін, найкращий в світі і крапка. Так? І чогось іншого казати вголос, напевно, ніхто не ризикне.